Все, що він розказав, я сприйняла, що це те, що він хотів залишити світові. Я якраз у нього була, це був 11-й рік, і він мені казав так, що через років два буде велика проблема в Україні, буде велика кров, буде спад у цьому всьому, буде війна, буде розділення між людьми. Але якщо ми це все пройдемо, Україна переможе, і після цього вона явить світові нові можливості, нові закони, в тому числі закони культурні, духовні, і, як він казав, що звідси піде нове знання для всього світу.